Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Війна потребує грошей, це ж не секрет. Опір потребує грошей. Відновлення країни потребує грошей. Ну і багато чого іншого. Та і розуму, звичайно. І всіх необхідних для цього зусиль. Депутати Верховної Ради затвердили закон про бюджет України на 2024 рік. Як розділили наші спільні гроші? На зв'язку з нами Роксолана Підласа, народна депутатка, слуга народу, голова бюджетного комітету парламенту. Пані Роксолано, вітаю вас в ефірі. Доброго вечора. Я зізнаюсь відверто, я цього разу не бачив, як відбувалося голосування, затвердження, просто не встиг. Так? Скажіть, будь ласка, депутатів в залі вже було більше, ніж під час розгляду правок до закону про бюджет? Звісно, 276 депутатів віддали свій голос за державний бюджет на 2024 рік. Чим ви пояснюєте пасивність депутатів під час обговорення бюджету? Ну, мені здається, що ось це процедурне протистояння, яке часто відбувається між владою та опозицією у вигляді спроб затягнути розгляд законопроекту, подання великої кількості поправок, воно не дуже цікаво депутатам, які не беруть участь у цьому протистоянні. І, відверто кажучи, я їх розумію, тому що дискусія не дуже високої якості відбувається в сесійній залі. Я вам відверто скажу, по-перше, автори поправок виступають не по змісту своїх поправок, а заявляють якісь виголошують політичні гасла та політичні виступи. Тому я розумію, чому багатьом це може бути складно слухати на протязі 10 годин, наприклад. Ну, з того, що я чув, це, скажімо, депутати-опозиціонери, як правило, пропонують гроші перекинути на сили оборони. Та? І звучать наступні пропозиції. Ну, до прикладу, 422 мільйони на судову адміністрацію. А звучить таке припущення, а чи не забагато? Можливо, частину грошей все ж таки на Збройні Сили України. На програму розвитку ДБР 335 мільйонів. А пропозиція теж наступна. Давайте подумаємо, і, можливо, частину грошей на дрони і на все, що потрібно армії. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що це дуже привабливий меседж. Я думаю, що він подобається людям, але, на жаль, він має дуже мало спільного з реальністю, тому що на потреби оборони ми можемо використовувати лише внутрішні ресурси, тобто надходження від податків, від митних платежів, від дивідендів державних компаній, від приватизації тієї ж і від розміщення облігацій внутрішньої державної позики. І ми це і так робимо. Тобто 100% внутрішніх надходжень і запозичень спрямовуються на потреби оборони. На решту видатків ми спрямовуємо кошти, які ми запозичаємо або отримуємо у якості грантів від міжнародних партнерів. Тобто 422 мільйони гривень можна теоретично на папері перекинути з будь-чого на дрони, але практично немає чим проплатити ці кошти, цю закупівлю, тому що немає цих коштів на казначейському рахунку. А великий дефіцит бюджету, ну, значний, та? Тобто йдеться про понад 40 мільярдів, це якщо в доларах вимірювати, ну, а в принципі допомогу ми в доларах і в євро і отримуємо, так? Треба запозичити. За словами міністра фінансів Сергія Марченка, досі ми не маємо підтвердження, що нам надійдуть, чи буде надано 20 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Як будемо перекривати цю діру? У нас не дуже багато варіантів. У нас до другого читання залишається дефіцит близько 41 мільярда доларів, і він може зростати, якщо, наприклад, буде прийнято рішення протягом року все ж таки спрямовувати на фінансування ліквідації наслідків збройної агресії, на відновлення кошти не тільки донорів, але й державного бюджету, то дефіцит буде однозначно зростати. Що стосується того, як ми можемо закривати ось цю потребу, то, очевидно, ми будемо розміщувати облігації внутрішньодержавної позики до другого читання зріс план по запозиченням до 526 мільярдів гривень. Також ми будемо
продовжувати вести переговори в нас з міжнародними партнерами. В нас наразі є підтверджено фінансування від Міжнародного валютного фонду, якщо ми будемо залишатися в програмі і виконувати усі вимоги, які нам буде ставити Міжнародний валютний фонд, поки що ми з цим, слава Богу, справляємося, і Рада голосує все, що потрібно. То в наступному році ми отримаємо від них 5-4 мільярда доларів. Так само в нас плюс-мінус вже є домовленість з урядом Канади і урядом Японії. Вони разом нададуть близько 3 мільярдів доларів. Залишається питання про фінансування з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Тут в обох питаннях є, з обома країнами є, з обома партнерами, так правильніше сказати, є питання. Тому що Європейський Союз, ви знаєте, з одного боку ухвалив пакет міжнародної допомоги, пакет допомоги Україні на 4 роки на 50 мільярдів євро, але з них пряма бюджетна підтримка складає всього 39 мільярдів євро. Якщо розділити її рівними частинами на 4 роки, то це буде означати, що в наступному році ми від Європейського Союзу отримаємо 9 мільярдів 750 мільйонів євро. Ми, звісно, будемо вдячні за ці кошти, але це вдвічі менше, ніж нам потрібно. Продовжуються переговори. З 50 мільярдів 39 мільярдів євро на підтримку бюджету – це не так вже й мало. Тобто це ж не ті гроші, які йдуть на озброєння. На 4 роки. І на військову допомогу. І ми з вами бачимо прецедент, це стосується військової допомоги, заблокований такою країною, як Угорщина, йдеться про 500 мільйонів євро військової допомоги Україні. Тобто тут залишаються питання, як ви сказали, якщо буде зменшена сума допомоги від наших партнерів, а ми з вами бачимо дуже непрості дебати, як і в Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах Америки, треба буде шукати, я так розумію, внутрішні резерви. Ви бачите такі резерви? Ми багато про це говоримо і всередині парламенту, і з урядом. Моя така оцінка, що ми зможемо збільшити на якусь невелику суму внутрішнє запозичення, тобто до 100 мільярдів гривень, тому що, ось, наприклад, в цьому році ми, я думаю, близько 600 мільярдів гривень запозичимо на внутрішньому ринку. Так само я бачу потенціал у надходженнях податків, тому що, відверто кажучи, Міністерство фінансів планує досить консервативно доходи, для того, щоб не стикнутися всередині року з проблемою, що вони недовиконуються. Крім того, наскільки я знаю, Комітет з податкової політики буде міняти редакцію законопроекту про оподаткування банків і з тією метою, щоб дохід від реалізації цього законопроекту збільшився від з 9,9 мільярдів гривень до 23 мільярдів гривень. Це не є значне збільшення на фоні бюджету в 3 трильйони гривень, але будь-який мільйон, будь-яка гривня насправді має значення, особливо коли ми говоримо про внутрішні доходи, тому що це фактично міць нашого війська забезпечується цими доходами. А пані Роксолано, абсолютно відверто, от в цьому контексті тиск на бізнес буде посилено? Будеш брати гроші, треба якби... А це логіка податківців, та? Треба присунути підприємців, але з іншого боку це небезпечно, тому що може добити економіку. От щодо податкової політики, що ви скажете? Я не несу відповідальність за податкову політику, зразу скажу, тому можу коментувати це лише як рядовий депутат і з моєї особистої точки зору. Я думаю, що насправді наші правоохоронні органи, які займаються економічною безпекою, інколи перетискають і перегинають палку. Я дуже підтримую законопроект про реформу і перезавантаження Бюро економічної безпеки, який дає я співавтором разом з Ярославом Желізняком. Я думаю, що тут в цьому напрямку після ухвалення цього законопроекту буде певний, зможе бізнес видихнути. Що стосується податкової, це завжди складна ситуація, залежить дуже сильно від керівника податкової. Мені поки
поки невідомо, чи нинішній керівник буде залишатися чи ні. А ви, я дозволю собі зауважити, що ви не проста народна депутатка, ви голова бюджетного комітету парламенту. І знаєте, я думаю, що тут же важливо не покладатись на волю якоїсь конкретної людини. Нам треба, щоб інституції працювали і була відповідна стратегія. А ми з вами перейдемо до оборонного бюджету, так? Розмір оборонного бюджету. Що може бути зараз найголовніше? Ну, нічого. Йдеться про життя країни, так? А я не помиляюсь, він менший в гривнях, ніж минулого року. І це потребує корекції. Так, прокоментуйте, будь ласка, цей момент. Він частково менший, тому що ми вилучили кредит, який був наданий іноземними партнерами для Міністерства оборони. Він був виконаний в цьому році і фактично завершився. Це одна причина. Друга причина – частину коштів ми переспрямували на виробництво дронів та боєприпасів і зброї поза межами Міністерства оборони. Тобто буде велика програма Міністерства стратегічної промисловості на 43 мільярди гривень за 43 мільярди гривень за спеціальним фондом і ще 8 мільярдів за загальним. Разом 51 мільярд гривень будуть використані на виробництво зброї та снарядів на українських підприємствах. І так само на дрони пропонується спрямувати 43 мільярди гривень в наступному році. Це, до речі, буде поки що план менший, ніж будуть фактичні витрати на закупівлю і виробництво безпілотних літальних апаратів в цьому році, тому що з останніми змінами, я думаю, що наші видатки сягнуть близько 55 мільярдів гривень. Це насправді безпрецедентно для української економіки і для українського ОПК. А поки що, шановні, цифри наступні. Приготуйтесь. От я розумію, це важко сприймати на слух, коли йдеться про великі числа, але ну, якби для того, щоб уявляти, я зараз наведу їх. В 2022 році оборонний бюджет становив 990 мільярдів гривень. В 2023, тобто в цьому році, вже 1 трильйон 200 мільярдів. І на 2024 заплановано 1 трильйон 164 мільярди. Ось на цей момент такі цифри. Це трошки менше бюджету 2023 року. Пані Роксолано, соціальні видатки важливі. Ну, на жаль, ми в такому стані, що ми маємо фінансувати і війну, і соціальний сектор. І в цей соціальний сектор входить дуже багато. Це величезне навантаження, тому що надто багато людей, які постраждали від цієї війни. Які зміни відбуваються в цьому сегменті державного бюджету? Ну, ви правильно говорите, соціалка в нас завжди була на першому місці в державному бюджеті. Ми витрачали на неї найбільше, тільки після початку повномасштабного вторгнення вона відійшла на друге місце, але при цьому всьому видатки на соціальний захист складуть близько 470 мільярдів гривень. Тут є стандартні програми, які з року в рік повторюються. Це трансфер пенсійному фонду буде, звичайно, будуть виплати пільг і субсидій, буде соціальний захист осіб з інвалідністю та осіб, які потрапили в різні складні життєві обставини. Я би тут, мабуть, виділила те, що кардинально нове, це або те, що розвивається, яка частина цього сектору розвивається найбільше, це підтримка ветеранів українсько-російської війни, тому що ми вдвічі збільшили видатки порівняно з 2023 роком на підтримку ветеранів. Вони будуть складати 15 мільярдів гривень. І я насправді тут хочу подякувати і Міністерству фінансів, і народним депутатам, які підтримали мою поправку про переспрямування 500 мільйонів гривень з будівництва музею Голодомору на протезування наших воїнів. Для мене насправді це не питання про гроші, а скоріше про повагу до людей, тому що ми знайшли можливість профінансувати це завершення цього музею за кошти канадійських меценатів,
які зацікавлені в цьому, тому повинні все ж таки не витрачати на це бюджетні кошти. Крім того, уряд нові програми створює в цій частині підтримки ветеранів. Наприклад, в наступному році буде працювати проект щодо зубного протезування, тому що дуже багато військовослужбовців отримують поранення саме в обличчя і потім потребують такого протезування. І в цьому році, наприклад, держава ще не забезпечувала, не оплачувала, не компенсувала і не оплачувала такі вид реабілітації. І добре, що з'являється він. Щодо соціальної сфери, захист здоров'я і медицина також сюди потрапляє. І я чув дискусію, яка була на стадії обговорення бюджету. Просто до прикладу, на боротьбу з онкологією була пропозиція виділити 337 мільйонів гривень. Вона не пройшла, а залишили цю норму частково задоволеною. Тобто, наскільки я розумію, що уряд має десь пошукати ці гроші. Їх немає рядком прописаним в державному бюджеті на 2024 рік. Чи залишилась ця норма в такому незмінному стані, частково задоволеною? І в такому разі, як ми будемо протидіяти онкології і де уряд може знайти ці гроші? Прийшла ця норма, 337 мільйонів було виділено для Міністерства охорони здоров'я, в підпорядкуванні якого знаходиться інститут раку, Національний інститут раку, і вони отримали ці кошти для забезпечення лікування українців з онкологією, але це додаткові кошти. Я зараз не можу назвати цифру, який в них був попередній бюджет, але в них були вже кошти, і ми додали їм додатковість 337 мільйонів гривень. Вона повністю пройшла і повністю буде профінансована. Там питань не повинно виникнути. Ви сказали фразу правильну. Будь-яка гривня має значення. Що у нас буде відбуватися з місцевими бюджетами і як це корелюється із загальнодержавним бюджетом? Тому що мешканці тилових міст спостерігають за таким будівельним бумом. І, як на мене, він не завжди виправданий з точки зору підтримання діючої інфраструктури. Ну, тобто, є критичні об'єкти, які потрібно підтримувати, так? А є те, що, ну, могло би так, відверто кажучи, могло би і почекати. Якою буде ситуація в наступному році? Як працюватимуть місцеві бюджети? І чи справді ми можемо сподіватися, що відбудеться оптимізація для того, щоб все ж таки основні гроші йшли на підтримку життєдіяльності і оборони країни? Ви знаєте, не тільки тилові області і тилові міста цим зловживають. Наприклад, в селі, в Одеській області, це найбільш такий випадок, який мене обурив дуже сильно. Оголосили тендер на 472 тисячі гривень на капітальний ремонт бетонного равлика в парку. І мені здається, що це просто найбільш, ну, не то, що найбільш кричуще, ну просто це абсолютно дурниця. Я не розумію, як люди, які виділяють кошти, можуть взагалі виділяти витрачати державні гроші на ремонт бетонного равлика. Що ми зробили в законопроекті 10037? Він дуже відомий, навіть трошки скандальний, можна сказати. Але його депутати врешті підтримали в повторному другому читанні. І завдяки йому ми зможемо обмежити використання залишків на рахунках органів місцевого самоврядування, тому що станом на 1 листопада там величезні суми, близько 206 мільярдів гривень просто лежить на рахунках і просто лежить. Тоді, коли вони можуть бути, наприклад, спрямовані на підтримки сил оборони чи територіальної оборони. І ми їх обмежуємо жорстко законом їх використання до кінця воєнного стану. Тобто з цих грошей можна буде платити соціальні виплати, можна буде підтримувати територіальну оборону, ЗСУ, Нацгвардію та інші сили оборони, можна буде укриття будувати, фортифікаційні споруди, але не можна буде здійснювати капітальні видатки на ремонт, на асфальтування, на ремонт фасадів, на закупівлю барабанів, овочерізок і так далі. Це перший захід, який депутати погодилися застосувати, і другий, мабуть, всі вже про це чули, про спрямування коштів військового ПДФО до державного бюджету.
Ну, ви про равлика бетонного навели приклад, а я скажу, що, наприклад, тут мешканці столиці зараз бачать, як масово виймають з землі бетонні стовпи освітлення і міняють на такі металеві оцинковані. Я просто думаю, це вже прийшов час це робити, чи ці бетонні стовпи ще почекали б трошки? Це питання треба буде, мені здається, поставити. Просто як штрих невеличкий. Депутатка опозиційна, я зараз швидко, Ірина Геращенко говорить про те, що фінансування Міністерства оборони зменшується на 6%, ми про це з вами говорили. Натомість збільшено фінансування Офісу Генерального прокурора України, інших, як вона каже, репресивних органів. Залишається майже 2 мільярди на марафон фінансування, а єдиних новин 200 мільйонів на телеканал «Рада» і 440 мільйонів на серіали. Коротенько прокоментуєте цю норму закону? Це абсолютно різні норми. Там не 2 мільярди, а 1,5 мільярди залишається на марафон. Що стосується збільшення на різні органи державної влади, то це причиною цього є реформа оплати праці держслужбовців. Я думаю, що цьому потрібно присвятити окрему розмову, поясненню системи цієї реформи. Що стосується серіалів, то в нас була поправка, яку, до речі, бюджетний комітет схвалив і надав доручення уряду прибрати взагалі цю норму про серіали на 445 мільйонів гривень, тому що це зараз не на часі. Уряд провів, наскільки мені відомо, таку міжвідомчу нараду, і вони зійшли на тому, що розважальних серіалів не має бути, але все ж таки Державне агентство з питань підтримки кінематографії повинно виділяти кошти на зйомки художніх і документальних фільмів та серіалів про українсько-російську війну. І вони перейменували цю програму, і ми домовилися, що ми проконтролюємо так званий паспорт бюджетної програми, в якому будуть чітко виписані напрями, на які будуть використовуватись ці кошти. Я думаю, що це хороший компроміс, який дозволить і галузі виробництва культурного медіапродукту, культурного продукту не загнутися під час війни, а ми зробимо вклад в нашу інформаційну війну з Російською Федерацією. Дякую. Роксолана Підласа, народна депутатка, «Слуга народу», голова бюджетного комітету парламенту з нами була на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.